Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кривчук. Як планувати свій час? Така тема нашої сьогоднішньої прес-конференції. Про методи ефективного тайм-менеджменту нам розповість наша гостя. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» авторка аудіоблогу «Нету времени» Надія Мішина. Надія, я від вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, як же керувати своїм часом, які методи ви можете запропонувати? Так, доброго дня. Ну, в першу чергу потрібно розмежовувати поняття продуктивності і поняття все зробити якомога швидше. Бо в першому варіанті ми якраз розподіляємо час і розраховуємо, коли і що ми зробимо. А другий варіант – це вже якраз нераціональне використання часу. Навіть існує таке поняття, як синдром одвічного поспіху. Це коли це бажання, коли хочемо зробити все якомога швидше, але коли ми так вчиняємо, то якраз в нас всі справи йдуть шкереберть, як кажуть. Ось, і навіть у деяких людей є така звичка дуже швидко їсти. Це найпростіший приклад. І тоді якраз це виникає через бажання все встигнути. Але якщо правильно розпланувати свій день, бажано це робити з вечора перед наступним днем, тоді в нас не буде якогось страху щось не зробити або про щось забути. І перед тим, як я перейду безпосередньо до методів тайм-менеджменту, хочу зазначити, що в усіх методах є одне спільне правило. Це виписувати усі задачі на день в один список і потім виставляти по пріоритетності, визначати від найважливіших до таких, що можна делегувати. Так, будь ласка, давайте я пропоную перейти вже до самих методів, і потім більш детально про них вже поговоримо. Так, добре. Тож, перший метод, він найпопулярніший, це матриця Ейзенхауера. Вона названа на честь самого автора, і її принцип полягає у тому, щоб розмежовувати завдання по чотирьом групам. І якраз вона підійде для тих, кому важко визначити, що треба виконувати першочергово, а що треба залишити на потім. І планування відбувається у форматі таблиці, і хто захоче скористатися цим методом, то я з особистого досвіду раджу в першу чергу звертати на важливість справи, а потім вже на її терміновість і дати виконання. І другий принцип – це принцип трьох справ. Її автор наголошує на ідеї, що аби бути максимально продуктивним, потрібно все встигнути, як нам здається, але насправді потрібно виокремити три найважливіші справи на день і їх довести до кінця. І це найважливіше в цьому методі. І він якраз найбільше підійде тим, хто щодня має багато рутинної роботи і через це не звертає увагу на більш важливі справи, які дійсно приведуть вас до омріяного. І останній метод, який якраз можна поєднувати з попередніми двома, це метод помідора. Назва може здатись доволі кумедною, але вона названа на честь кухонного таймера у вигляді помідору, який раніше був дуже популярний. І цей метод заключається в тому, щоб розподілити свій час на 25-хвилинні періоди. Тобто ви 25 хвилин концентруєтесь, працюєте, а потім ви робите 5 хвилин перерви. І після таких ось 4 помідорів, як кажуть, тобто концентрації в 1 годину 20 хвилин, ви можете зробити вже велику перерву у 30-40 хвилин. І таким чином збільшується ефективність вашої роботи, але ви витрачаєте при цьому менше часу. Як я розумію, усі ці методи ви випробовуєте на власному досвіді. Чи можете ви сказати, який з них є найбільш ефективним? Або, можливо, ще є якийсь метод, який ви теж випробовували, і можете сказати, що от він дієвий? Ну, насправді, тим, що я взагалі користуюсь, тим, що я користуюсь кожного дня, це метод помідора. Це дійсно дуже корисно, коли ми засікаємо. Можна просто засікти таймер, не обов'язково, але є справді спеціальні додатки, можна їх скачати на будь-який телефон. Але підійде звичайний таймер, просто засікаєте час на 25 хвилин і справді в цей час просто працюєте і не відволікаєтесь на соцмережі, на телефон. І потім робите вже 5 хвилин, але ось радять саме ось ці 5 хвилин не приділяти часу телефону, а просто розім'ятись можна, можна потягнутися, там, випити чаю. І таким чином буде голова відпочивати, і потім буде більше натхнення для подальшої роботи. Певно, не радять користуватися телефоном через те, що він затягує, і потім вже повернутися до... Дуже важко, з особистого досвіду також кажу. Я думаю, що так майже у кожного.
кожного, що заходиш на 5 хвилин і пропадаєш там на 2 години. А які, можливо, помилки ви б могли виділити і в особистому плануванні, і, можливо, помічаєте за іншими людьми, яких помилок вони допускаються, що їм заважає планувати свій день, ось заважає на шляху до ефективного тайм-менеджменту? Угу. Ну, напевно, це перше і найголовніше, що більшість заважає саме лінощі. Це треба виділити час ввечері, сісти і переглянути всі справи, які потрібно виконати, і не всі хочуть взагалі витрачати навіть на цей час, і більшість думає, що це взагалі неефективно, бо що там таке, просто написати список і що з цього потім буде. Але якщо справді виписати ввечері усі справи і подивитися, які з них дійсно є важливими, а які можна комусь делегувати, які взагалі можна не виконувати, то потім більше залишається часу для якихось особистих справ, там просто відпочинку, перегляду фільму і тощо. А як навчитися правильно розставляти пріоритети? Ви говорили про те, що треба розуміти, яка справа є найважливішою, потім вже дивитися на її там терміновість і так далі. От як правильно розставляти пріоритети? Тому що, як я розумію, у нас є справи як довгострокові, так і короткострокові. І от як із них виокремити, які приділити увагу? Тому що одна здається такою більш важливою глобальною, а іншу треба зробити от за найближчі півгодини. От як зрозуміти? Так, ну ось у цьому випадку якраз допоможе матриця Ейзенхауера. І найперший метод, про який я казала, там якраз є 4 групи, і там поділяються якраз завдання по важливості і терміновості. Там є такі групи важливі, нетермінові, важливі і термінові, неважливі, нетермінові і неважливі, нетермінові. Тобто там є, потім, коли ви так розсортуєте справи, то дійсно ви побачите, що на які у вас справи підуть більше часу, тобто які потрібно вже почати зараз. І якщо ви бачите, що є якась справа, що вона дуже довгострокова, то її краще поділити на маленькі задачі. Ось і кожного дня виконувати по декілька задач, щоб приблизитись до виконання вже повноцінної цієї справи. Деякі так експерти радять винагороджувати себе. Як ви до цього ставитесь? Чи пробували ви такий метод там за кожну справу якось себе дякувати? Ну так, дійсно, таке є. Це навіть так називають цей спосіб, як метод дресирування маленького щіночка, коли ми йому показуємо, що ось давай там добіжи до сюди, і ти там отримаєш якийсь смаколик. І так само і ті люди, які не можуть змусити себе планувати, вони собі визначають якусь мету, ось якщо я виконую це, то я потім зможу там відпочити і подивитися якийсь улюблений фільм. І це справді є ефективним, я також цим користуюсь, але я раджу не зловживати таким, бо так можна за кожну якусь дріб'язкову справу себе винагороджувати, а воно не завжди того варте. А з приводу, ми говоримо про те, що, наприклад, з вечора я запланувала свій план на день, я його виконую, а під час вже самого цього дня у цей план вклинюються якісь додаткові справи, там хтось мене про щось просить. Як діяти в такому випадку? Відповідати людям ні, або, можливо, є якісь методи рекомендації? Ну, якраз у такому випадку дуже важко сказати людям ні, але якщо ви розумієте, що ось ця справа, про яку вас просять, то вона буде вам заважати для виконання більш глобального, саме вашого завдання, то краще дійсно відмовитись або просто порадити, хто там може тобі допомогти в виконанні цієї справи. І дійсно потрібно слідкувати, щоб ви не брали на себе взагалі всю роботу. І кожному підряд не потрібно відповідати так, бо дійсно потім ви менше часу у вас буде на виконання ваших особистих справ, і ви потім будете витрачати якраз, ви робочий час будете витрачати якраз вже на виконання якихось особистих справ, і це дійсно буде вам потім дуже заважати. Потрібно вміти казати ні. Скажіть, а відрізняється от планування, скажімо так, дня свого режиму від планування якихось масштабних таких мрій? От як ми говорили, є довгострокові, короткострокові цілі, але є ж такі дійсно масштабні плани у нас іноді, які виникають, і до них треба так поступово йти. Відрізняється планування цього шляху до своєї мрії від планування свого дня? Можливо, є якісь теж методи такі цікаві? Так, звісно, це відрізняється. Це якраз
те, що я казала, що якщо у вас довгострокова справа, то її потрібно поділити на задачі. Тому що коли ми плануємо задачі на просто на день, то вони в нас, ну, ми бачимо, що вони в нас менш такі, ну, більш дріб'язкові і менш такі глобальні. І якраз, якщо планувати своє майбутнє, то тут краще також використовувати підхід поділу задач на місяці. Тобто ви розумієте, що саме ви будете робити, в який місяць. І це також дуже ефективно, бо коли ми плануємо, ще раз повторюсь, день, то ми просто як орієнтуємося по тому, що ось нам потрібно виконати якийсь перелік задач, а більш глобальне це дійсно потрібно розпланувати вже свої місяці, що ви будете робити, щоб досягнути якоїсь омріяної, бажаної цілі. Дякую за відповідь. Планери. Хочеться трішки поговорити про них. Дуже популярна нині річ, якою користуються багато людей, але не у всіх виходить користуватися ними правильно, тому що деякі починають вести, думають, от з сьогоднішнього дня буду вести планер, і потім дуже надовго про нього забувають. Як ви ставитеся до такого методу планування, щоб все собі там виписувати, якось там все красиво оформлювати? Чи дійсно це дієво? Як користуватися тоді, якщо це дієво, правильно такими речами? Так, ну я вважаю, що це справді планери – це дієвий засіб, бо якраз особисто я також користуюся планером, бо якраз коли можна розписати, ти бачиш по сторінках усі свої задачі, то ти розумієш, що тобі потрібно зробити завтра, післязавтра і так далі. Тобто всі задачі, вони як знаходяться перед очима і не можна ні про що забути. І це дійсно дуже корисно, і тут потрібно собі виробити звичку кожного там вечора, наприклад, або зранку, тобто кому взагалі як зручно заповнювати планер і робити це дійсно в задоволення. Ось деякі, щоб себе там змусити заповнювати планер, то вони там собі купляють додаткові якісь наліпки, роблять якесь гарне оформлення. Але це не всі цим користуються, тобто деякі просто потрібен звичайний блокнот, і вони там самостійно вже там малюють таблички якісь, і це просто, ну, звичайний як такий стиль оформлення, а ті, хто вже більш замислюються над якимись дизайнерським оформленням, якимись малюнками, то вони таким чином себе стимулюють, але планери це дійсно дуже корисно, і потрібно просто знайти свій планер, бо зараз дуже багато, є планери на місяці, є планер на рік, є планер потижневий, просто це як невеличкий такий блокнот, і просто потрібно спробувати різні і знайти свій варіант, і тоді він справді буде для вас дуже ефективний. Дійсно, методів дуже багато, а чи стикалися ви з методом, який ви випробовували, він виявився недієвим, так, ну, не сподобався, не зайшов, скажімо так? Справді, методів дійсно дуже багато. Те, щось я користувалась таким, що не сподобався, ну, такого прям не було, щоб мені взагалі не сподобався, бо в кожному методі можна знайти щось для себе. Але є методи, які між собою дуже схожі. Наприклад, ось це метод матриці Ейзенхауера, а є ще схожий метод, він називається АБВГД. Це так само, як планування пріоритетних задач, але там просто ви виставляєте пріоритетність по літерах. І тоді у вас просто це виходить як у вигляді такого переліку, а у матриці це як у вигляді таблиці. Але тут дійсно також потрібно знайти просто свій метод, а таких, щоб недієвих, можливо, я ще до них не дійшла, але мені здається, що справді просто до кожного методу потрібен свій підхід, і кожен метод по-своєму буде корисний. Чи можна сказати, що от планування – це чисто виключно справа звички? Так, я погоджуюсь з цією думкою. Дійсно, це звичка, потрібно якось, напевно, попрацювати над собою і зробити ось, що для себе поставити таку ціль, що ось я тиждень, хоча б тиждень, я буду розписувати свій кожен день. І тоді вже ви будете просто це як по рефлексу робити, і дійсно потім це у вас буде як така корисна звичка, і вже буде частина вашого життя, без якої ви вже не будете уявляти свій день і взагалі подальше планування. Знову ж таки, деякі експерти рекомендують більше спілкуватися з успішними людьми, набиратися у них досвіду. Чи пробували ви, можливо, таку методику, і як вважаєте, дієвою є вона? Розумію, це все така суб'єктивна досить думка, але все ж таки ви дійсно випробовуєте все це на собі, хочеться дізнатися. Особисто в мене також є люди, які мене надихають. Мені здається, що ось такі авторитетні або люди в цій галузі, експерти, то вони якраз можуть надихати самовдосконалювати,
задумуватися і надихати якісь впроваджувати нові звички у своє життя. І я також, мене особисто, також в мене є такі люди, за якими я слідкую, наприклад, в соціальних мережах, які діляться на своїх сторінках корисною інформацією, і я потім цю корисну інформацію використовую на практиці і вже перевіряю, чи справді вона корисна і чи справді вона така ефективна, як про неї розповідають. Встигнути все іноді здається просто неможливо, особливо якщо є там робота, сім'я. Як виокремлювати час на, можливо, пошук чогось нового, якихось нових звичок, хобі, щось нове розвивати в собі, тому що це теж досить важливо для розвитку особистості, і іноді просто не встигаєш на це приділяти часу, тому що ти розумієш, що там треба зробити якісь першочергові справи, а от таке якесь своє хобі, свою улюблену справу відкладаєш довгий-довгий ящик. Як це зробити правильно? Насправді відпочинок і хобі також треба планувати. І для цього є такий метод, як колесо життя, колесо бажань. І там є 8 секторів, і по кожному сектору ви плануєте, тобто прописуєте, що ви будете робити, щоб підняти рівень свого задоволення від цього сектору. Тобто це сектор здоров'я, сектор хобі, спілкування, там саморозвитку. І ви прописуєте по кожному сектору, що потрібно зробити, щоб стати кращим в цій галузі, і не забувати також планувати, тобто який відпочинок ви можете додати до свого життя, чим ви можете урізноманітнити своє життя, і таким чином у вас буде гармонійне життя в усіх галузях, і також це буде дуже корисно. Що ж, я пропоную підсумувати нашу прес-конференцію, які поради ви дали от нашим глядачам, які планують навчитися керувати часом. Так, перше, про що я сьогодні, напевно, не один раз казала, це все ж таки змусити себе, якщо вже дуже не хочеться, але все ж таки змусити по вечорах планувати наступний свій день, не забувати виписувати усі завдання у порядку пріоритетності і також звертати увагу на рівень свого задоволення від кожної галузі життя. І тоді все буде добре і не буде такого, що ви не будете чогось встигати робити. Дякую вам за відповіді, дякую за наше спілкування, прес-конференцію, дуже інформативно та змістовно. Сьогодні говорили про те, як планувати свій час, про методи ефективного планування та менеджменту нам розповіла наша гостя, авторка аудіоблогу «Нету времени» Надія Мішина. Що ж, з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!